В ефірі інформаційна програма «Вчасно». У студії Тетяна Мендель. Вітаю. У цьому випуску ми розкажемо про таке. Мешканці села Поляна Свалявського району пікетували сьогодні господарський суд області. Конкурс-фестиваль «Барви життя» відбувся в Ужгороді. В холі лялькового театру розмістили виставку картин та хендмейду учасників. Мешканці села Поляна Свалявського району пікетували сьогодні господарський суд області. Вимога, з якою вони прийшли до обласного центру – повернути водогін територіальній громаді. Біля приміщення суду зібралися близько 200 людей, розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Лідія Подолей. Збиратись на протест люди почали о 12-й годині, закінчився мітинг о 14-й. До них від суду ніхто не вийшов. Ми перекриваємо в Поляні дорогу. І нехай до нас прийдуть судді, і нехай пояснять нам. Не знаю, що трапило зараз. Вже 2-3 неділі, 4 зовсім немає води. Вище першого рівня вода, вище першого поверху вода не підіймається. Якщо у вас є четверо дітей, то ви зрозумієте мою позицію. Я думаю, що цей водогін повинен би належати територіальній громаді. І кошти повинні надходити в сільську раду, і за ці кошти багато чого можна би зробити, інфраструктуру в селі Поляна, та й взагалі на тепер територіальну громаду треба багато грошей. Нагадаю, 22 жовтня в господарському суді Закарпатті відбулося слухання щодо водогону Луг. Суд виніс результативну частину рішення – водогін – власність приватного акціонерного товариства «Укрпрофоздоровниця». Сьогодні також відбулося слухання щодо водогону. Про його результати нашому каналу розкажуть завтра, 26 жовтня, повідомила прес-секретарка господарського суду Закарпатської області Марина Хамник. Україна та Угорщина домовились про консульські консультації для вирішення питань щодо видачі паспортів мешканця Закарпаття в угорському консульстві у Берегові. Про це 24 жовтня розповів міністр закордонних справ України Павло Клімкін після зустрічі з міністром МЗС Угорщини Петером Сієрто у Варшаві. За словами Павла Клімкіна, дата консультації ще уточнюється. Також під час перемовин йшлося про зміни назви угорського уповноваженого по Закарпаттю та створення в МЗС України посади, в компетенцію якої буде входити транскордонне співробітництво з Угорщиною. Про що ми домовились? Спочатку дійсно конкретика. По-перше, рішення буде наступного тижня. Воно буде опубліковано в відповідних угорських джерелах. Є угорське законодавство. Ми домовились, що після зміни назви і цього оприлюднення ми в нашому міністерстві теж зробимо не зовсім відповідну, але посаду, яка буде опікуватись транскордонним співробітництвом. Угорщина запропонувала Україні укласти договір про захист прав національних меншин. Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сієрто за підсумками розмови з Павлом Клімкіним на Варшавському форумі. Сієрто також повідомив, що Угорщина готова надати кредит – 50 мільйонів доларів для будівництва доріг на Закарпатті. Крім того, Будапешт готовий продовжити програму надання українським дітям, які постраждали від війни на сході України, безкоштовних путівок на відпочинок в Угорщині. Конкурс-фестиваль «Барви життя» відбувся сьогодні в Ужгороді. Участь у ньому взяли люди з інвалідністю. Захід відбувається втретє. В холі лялькового театру розмістили виставку картин та хендмейду учасників. Також конкурсанти виступили на сцені з музичними, театральними та танцювальними номерами. Детальніше в сюжеті. Павло Кемський навчається у Перехрестівській спеціалізованій школі-інтернаті для дітей з інтелектуальними порушеннями. Малювати почав півроку тому. Роботи свої представив вперше. Любить малювати людей і природу. Людина, хмари і голуби відлітають у теплі краї. Я дуже люблю малювати фарбами, цими корольовими олівцями. Я дуже люблю простими олівцями. Сашко Куцин 3 роки займається творчістю у Тячівській школі мистецтв – керамікою, графікою та живописом. Хлопець має вроджений цукровий діабет. На конкурсі свою роботу з кераміки представив вперше. Я це роблю з кераміки, а потім розфарбовую фарбами.
Подобається сам матеріал, як він робити. Тут робимо на тарілці вказаний город і всередині города озеро з рибами. Член журі Наталія Стигура розповідає, при оцінюванні робіт людей з інвалідністю враховують їхнє бачення світу. Треба дивитися на особливості людини, наскільки така людина або така дитина може себе проявити, наскільки вона може щось зробити. І це теж, можна сказати, талант. І ми раді, що такі діти є, і вони себе проявляють все-таки. Вони шукають, себе адаптують у світ сучасний, щоб їм було легше, може, навіть методом того, що проявляють себе от в цих своїх роботах. У конкурсі «Барва життя» взяли участь 66 людей з інвалідністю із 8 районів Закарпаття, розповіла організаторка фестивалю Ганна Дрогальчук. Мета цього заходу – це сприяння реабілітації та соціальної адаптації дітей, підлітків, молоді та дорослих звичайного суспільства. Так як це люди щедрої душі, сильної волі. Хочеться, щоб для них було свято і вони могли проявити всі свої таланти, всі свої здібності у цьому заході. Роботи переможців «Барви життя» у грудні представлять на всеукраїнському конкурсі у Києві. Виставку автомобілів провели сьогодні на площі Народній в Ужгороді. Організували її з нагоди Дня автомобіліста та дорожника. На виставці розгорнули експозицію сучасних авто від провідних салонів краю, автобусів для перевезення пасажирів, великовагових транспортних засобів та сучасної дорожньої техніки. Завершуємо наступний випуск новин. Дивіться о 20:40. На все добре.